Ви взагалі коли-небудь замислювалися, чому, коли мова заходить про квантову фізику, там, допустимо, авіабудування чи артилерійські розрахунки, у багатьох в голові автоматично вмикається російська або англійські мови? Нам роками порскували буквально міф, мовляв, українська це про садок вишневий коло хат, про вишиванки та соловів. Красиво, мелодійно, але абсолютно непридатно для серйозної техніки. Нас приучили думати, що наша мова занадто м'яка для металу, пороху та складних креслень. Але сьогодні я доведу вам, це була не випадковість. Це була спланована інтелектуальна кастрація цілої нації. Мало хто знає, але у 1920-х роках українська наука переживала справжній вибух. Наші інженери, математики та мовознавці створили десятки унікальних термінологічних словників. Це була титанічна праця для кожного гвинтика, для кожної хімічної реакції чи деталі там якогось певного верстата було знайдено або відновлено автентичну українську назву. Але в 1933 році Москва зрозуміла небезпеку. Народ, який називає складні процеси власною своєю мовою, це народ, який неможливо тримати в культурній колонії. Словники вилучили, їхніх авторів розстріляли, а терміни буквально силоміць замінили на кальки, максимально наближені до російських. Навіщо це все взагалі робилося? Щоб створити ілюзію, що без великого якогось уявного міфічного брата ми не здатні навіть закрутити гайку. Сьогодні на каналі Очима воїна ми повертаємо ці слова-привиди. Це не просто застарілий мотлох, це наша ДНК інженерів, мореплавців та воїнів. Чому ми кажемо двигатель, коли у нас є міцне рушій? Чому вчимо чужі назви зброї, коли наші предки мали цілу систему військових термінів, які звучать як удар металу об метал? У цьому відео ми пройдемо шлях від козацьких гармат до перших українських літаків і медицини, яка рятувала життя на полі бою задовго до появи сучасних протоколів. І я обіцяю вам, після цих 20 хвилин ви більше ніколи не назвете українську мову простою. Ви побачите інструмент, яким можна описувати наш всесвіт. Якщо ви готові до деокупації власного мозку, тисніть вподобайку вже просто зараз в даному відео. Бо те, що я покажу далі, ви не знайдете в жодному шкільному підручнику. Починаємо з металу та вогню, як насправді називалася зброя, що тримала в страху пів Європи. Почнемо з того, що мені буквально є найближче зі зброї. Російська пропаганда століттями малювала козака як веселого хлопця в шароварах, який воює буквально чим попало, що попаде під руку. Але правда в тому, що українське військо того часу було одним з найтехнологічніших у всій Європі, і мова це підтверджує. Ось вам перше слово привид сулиця. Ви часто чуєте дротик або короткий спис. Але сулиця це унікальний тип метальної зброї, що мала особливий баланс для пробивання важких обладунків. Це слово коротке і свистяче, як сам політ вістря. Або візьмемо рештунок. Зараз кажуть екіпірування чи снаряга. Але рештунок це про повну готовність до бою, де буквально кожна пряжка, кожен елемент захисту має своє чітке місце. А як щодо артилерії? Ми звикли до слова пушка або артилерист. Але в наших архівах живуть гармаші. Це не просто обслуга гармат. Це була окрема військова верства, що мала власне гарматне право. Ці люди, які знали фізику та математику вогню, коли ви кажете гармаш, ви повертаєте воїну його фаховість, а не просто якусь там функцію. Друзі, ви бачите, що на моєму цьому даному каналі немає офіційної монетизації від YouTube.
Ми з вами працюємо буквально на чистому ентузіазмі та бажанні повернути свою власну історію та велич. Це інформаційний фронт, і тримати його без вашої допомоги стає дедалі складніше і складніше. Якщо ви відчуваєте цінність того, що я тут роблю, ви можете підтримати розвиток каналу донатом. Всі актуальні реквізити там на Монобанку, Приват у вас зараз є на екрані. Також є в першому закріпленому коментарі до цього відео і є, власне, в описі даного відео. Кожна ваша гривня – це паливо для нових розслідувань, кращої якості звуку та візуалізації цих знань в майбутньому. Дякую кожному, хто стає моїм тилом у цій справі, а ми з вами повертаємося до бою. Продовжимо про маневри. Нам кажуть осада, ми кажемо облога. Вслухайтеся в це слово. Облога – це коли ворога обкладають як звіра, поступово звужуючи простір. Це слово пахне стратегією та витримкою. Або вилазка – короткий різкий удар уночі. Російське вилазка звучить важко, а наше як удар блискавки, швидко і блискавично. А ось слово, яке ви точно чули, але навряд чи, ви, власне кажучи, його використовували в технічному контексті. Чати. Ми звикли до караулу чи чергування. Але чатувати – це означає бути гранично пильним, буквально чути ворога на відстані. Чати – це складна система постів та секретів, яка дозволяла козацькому війську бути мобільним і ніколи не опинятися в пастці. І ще одне для знавців стратегії – крило війська. Поки в імперських підручниках писали про фланги, наші літописи описували військо як живий організм. Крило – це маневреність, це здатність охопити ворога швидкістю. Ці слова доводять, наша мова – це мова професійних воїнів, які розуміли динаміку бою краще за багатьох тогочасних генералів. Ми не просто воювали, ми творили військову науку своєю власною українською мовою. А тепер перейдемо від металу зброї до металу інструментів. Ви здивуєтеся, але українська мова побудувала наші міста задовго до того, як з'явилися радянські гости. Коли нам кажуть, що українці вміли будувати лише мазанки з соломи, це не просто невігластво, це спроба стерти нашу інженерну пам'ять. Наші предки зводили фортеці, храми та мости, використовуючи складну систему термінів, де буквально кожна деталь мала свою унікальну логіку. Давайте подивимося на фундамент. Ми звикли до запозиченого слова «фундамент», але в нашій мові є набагато глибше підвалина. Це не просто бетон у землі. Підвалина – це те, на чому все валиться або тримається. Це основа конструкції та основа нашої стійкості. Коли ви кажете «підвалини держави», ви використовуєте термін давніх будівничих. Йдемо вище до каркасу. Ви чули слово «крокви». Це похилі балки, що тримають дах. Це слово значить як скелет будинку або обрешітка. Система рейок, що створює мережу для покрівлі. Це не просто палиці, це розрахована геометрична структура, яка витримує тиск снігу та вітру. А як щодо стін? У нас є слово ціби. Це вертикальні стовпи, що тримають навантаження. Поки хтось казав столби, наші майстри розрізняли типи опор за їхнім функціональним призначенням. Крім того, ми маємо слово мурування. Це не просто кладка цегли, це мистецтво створення моноліту з каменю. Уявіть собі рівень майстерності, де для кожного типу з'єднання дерева чи каменю була своя власна назва. Це мова людей, які бачили конструкцію в об'ємі, а не просто складали матеріали докупи. Тепер поглянемо на оборонне будівництво. Тут українська мова стає максимально жорстокою та точною. Ви точно знаєте слово «стіна». Але для воїна-інженера цього замало. У нас була заборова. Це верхня частина оборонної стіни з бійницями, призначена саме для активного захисту. Це не просто паркан, це бойова позиція, що захищала гармашів від ворожих стріл. А як називали внутрішні частини укріплень? Центризна. Це осередок міцності, серце фортеці. Кожне слово в будівництві було підпорядковане одній меті
виживання. Подивіться на термін облами. Це дерев'яні навісні галереї на вежах. Вони дозволяли вести вогонь прямо під стіни фортеці, не наражаючи себе на зайву небезпеку. Це чиста військова інженерія, описана рідними нашими українськими словами. Навіть вхідні групи мали свої назви: ганок або притвор. Це не просто декоративні елементи, а зони переходу, які в укріплених спорудах виконували роль додаткових бар'єрів. Ми часто використовуємо слово цвях, і воно здається нам звичайним буденним. Але спробуйте порівняти його з російським гвоздь. У нашому слові цвях зашитий звук удару молотка по металу. Це фонетичне відображення дії. Чому це важливо взагалі розуміти і зараз, і взагалі розуміти? Бо коли у вас забирають ці слова і замінюють їх на кальки, у вас забирають відчуття того, що ви нація будівнича. Нам намагалися нав'язати роль споживачів чужої культури, хоча ми самі створювали стандарти архітектури для всієї Східної Європи. Ми не просто будували хати, ми проектували простір для життя та оборони. І якщо ви думаєте, що будівництво це складно, зачекайте, поки ми перейдемо до наступного блоку. Там ми розберемо медицину, яка ще складніша, як українська мова рятувала життя на полі бою, коли офіційної науки ще взагалі не існувало і близько. Коли ми з вами говоримо про медицину минулого, імперські підручники зазвичай малюють нам образ неосвіченого селянина, який лікується простим якимось звичайним шепотінням. Але для воїна на полі бою медицина – це не магія, це технологія його виживання. І українська мова зберегла терміни, які описують ці процеси просто неймовірно точно. Почнемо буквально з самої суті одужання. Ми кажемо лікувати, але наше рідне слово гоїти. Відчуваєте цю різницю? Гоїти – це не просто давати пігулки, це допомагати організму відновити цілісність, повернути його до природного стану. Звідси походить і загойник. Так називали не лише цілющі рослини, а й перші антисептичні пов'язки, що зупиняли кров і закривали рану від бруду. А як щодо інструментів? Зараз ми кажемо медичне обладнання, але старі майстри використовували слово снасть. Хірургічна снасть – це набір інструментів для витягування куль чи уламків. Сюди входили кліщі для видалення чужорідних тіл та спеціальні швайки для очищення ран. Це слово «снасть» підкреслює, що медицина була ремеслом, фахом, що вимагав точності рухів та гостроти інструменту. Ще одне слово-привид – лихоманка. Ми звикли до температури чи жару. Але лихоманка – це стан, коли тіло бореться, коли його манить лихо, тобто виштовхує хворобу назовні через піт та вогонь. Це опис внутрішньої боротьби організму, а не просто констатація цифр. Наші предки розуміли фізіологію через дію, через динаміку буквально самого життя. Тепер про те, чим лікували. Російське лікарство походить від кореня лікар, а наші ліки – від поняття полегшення, звільнення від болю. Ми не просто лікуємося, ми шукаємо спосіб стати легшими, скинути цей тягар хвороби. Навіть процес приготування складних сумішей мав свої назви. Наприклад, настій. Це не просто чай, це технологія витягування діючих речовин за допомогою часу та температури. Але найцікавіше – це статус тих, хто допомагав. Слово «знахар» у радянські часи зробили синонімом шарлатанства. Але вслухайтесь буквально, знахар – це той, хто знає. Це є корінь у цього слова. Це людина знання. Це була Народна академія наук, де знання про властивості рослин та реакції тіла передавалися буквально поколінням. Від одного, від старшого до малого. Вони знали, що таке зілля. Не магічний напій, а складна композиція рослинних екстрактів, де кожен корінь мав свою певну функцію. Один зупиняв запалення, інший діяв як знеболюючий засіб. Коли ми називаємо ці процеси своїми власними іменами, ми бачимо не якісь там певні забобони, а глибоку прикладну науку.
Імперія намагалася виставити нашу медицину примітивною, щоб нав'язати свою власну систему, яка часто була лише копією європейської. Але українське травництво та польова медицина козацьких часів рятувала життя тисячам, коли на Сході ще навіть не знали про елементарні правила антисептики. Ми мали назви для кожного стану тіла, для кожного болю і для кожного етапу одужання. Це була мова людей, які цінували життя і вміли за нього боротися. Але якщо медицина рятувала тіло, то наступна тема навігація рятувала цілі експедиції. У четвертому блоці ми розберемо, як українці підкорювали стихії і чому наші морські назви були викреслені з нашої ж власної історії. Існує ще один шкідливий стереотип. Нібито ми нація виключно степова, а море для нас завжди було чужою стихією. Але історія каже зовсім інше. Чорне море століттями називали руським, а пізніше воно здригалося від козацького флоту. І цей флот мав свою абсолютно самобутню технічну мову, яку імперія пізніше силоміць замінювала на голландські та німецькі запозичення, щоб стерти пам'ять про наш морський фах. Почнемо з основи. Ми звикли до слова парус, але в нашій традиції це вітрило. Це не просто шматок тканини, це те, що вловлює дух стихії, силу вітру. Козацька щогла була розбірна, що дозволяло чайкам ставати невидимими серед хвиль, коли вони підкрадалися до ворожих галеонів. А тепер поглянемо на керування. Замість руля у нас було стерно. Стерновий – це людина, яка не просто крутить колесо, а відчуває опір буквально води. Козацька чайка була унікальним інженерним об'єктом. Її борти обв'язували снопами очерету. Це створювало додаткову плавучість і захищало від ворожих куль. Це був прообраз сучасного броньованого катеру. Для кожної деталі цього кевлару минулого у нас була своя назва. Наприклад, кочет. Спеціальні гнізда для весел, які кріпилися так, щоб дозволяти веслувальникам розвивати неймовірну швидкість навіть проти течії. Це була мова людей, які приборкали море задовго до того, як на Сході збудували свій перший корабель. Навігація – це математика і спостережливість. Подивіться на слово «обрій». Ми часто замінюємо його на горизонт, але обрій походить від слова «обрізати». Це лінія, де небо обрізає землю або воду. Це слово дає нам відчуття масштабу і кордону, який треба подолати. Коли стерновий дивиться на обрій, він бачив не просто лінію, а свою наступну ціль. Наші предки розрізняли десятки видів вітру та станів води. Наприклад, легіт – це не просто бриз, це легкий, теплий подих вітру, який допомагав вітрилам тримати форму без ризику для шторму. А як щодо води? Коли море неспокійне, але ще не штормить, ми казали «бовт». Це слово ідеально передає звук удару хвилі об борт корабля. Це фонетична пам'ять, яку неможливо замінити сухими академічними термінами. Чому імперія так затято стирала ці назви? Бо морська термінологія – це мова експансії, мова свободи і великих кордонів. Народ, який має своє стерно, своє вітрило і свої кочети, неможливо переконати, що його хата є десь з краю. Коли ми повертаємо ці слова, ми повертаємо собі статус морської держави. Ми згадуємо, що наші предки розраховували курси по зірках і знали характер моря краще за будь-яких найнятих іноземних капітанів. Ці слова-привиди – це навігаційні знаки, які ведуть нас до розуміння того, ким ми з вами є насправді. Ми не просто якісь там гречкосії. Ми є будівничі, воїни та мореплавці. І мова – це той компас, який ніколи нам не бреше. Будь-яка подорож має закінчуватися вдома. У фінальному блоці ми розберемо всі ці буквально пазли повністю і з'єднаємо їх докупи. І зрозуміємо, як ці забуті слова можуть стати нашою зброєю у сучасній інформаційній війні.
Ми з вами буквально щойно пройшли шлях крізь століття, розбираючи метал, каміння та морську піну. Навіщо ми це робили? Це не був просто урок філології чи історії. Це була свідома операція з деокупації нашого власного мозку. Ми часто чуємо, що мова це лише засіб комунікації і інструмент для побуту. Але це не є правдою. Мова це операційна система вашого інтелекту. Якщо ваша система прошита чужими термінами, ви завжди будете бачити світ чужими очима і мислити в межах чужих наративів. Коли у нас силоміць забирали техніку і технічну всю термінологію, у нас забирали право бути суб'єктами прогресу. Нас намагалися переконати, що українська мова це лише про тугу, про солов'їв і про минуле. Але сьогодні ми побачили, вона про рушії, про фортифікацію, про складну хірургію та морську навігацію. Ті слова-приводи, які ми сьогодні згадали, це наші законні території. І повертати їх у свій вжиток так само важливо, як повертати наші кордони. Бо інтелектуальний суверенітет починається з того, що ти називаєш складні речі своїми власними іменами. Коли ви кажете рушій замість двигун або стерно замість руль, ви відновлюєте історичну справедливість у власному мисленні та стаєте на крок ближче до справжньої свободи та незалежності. А тепер у мене запитання до кожного з вас. Яке з цих слів вразило вас буквально найбільше? Можливо, ви знаєте інші автентичні технічні терміни, які вживали ваші дідусі, або ви зустрічали в старих професійних книгах. Напишіть їх у коментарях буквально прямо зараз. Давайте створимо там живий словник нашої технічної сили. Кожне ваше повідомлення допоможе алгоритмам YouTube показати ці відео більшій кількості людей, а отже, ще більше українців зможуть прошити свою свідомість заново. Також не забувайте, що цей канал існує суто завдяки вашій прямій підтримці. Нагадую, що реквізити Монобанку та Приватбанку є у вас зараз на екрані, є в описі під відео та в закріпленому коментарі. На очима воїна немає монетизації, тому ваші донати – це єдина можливість робити цей контент якіснішим, шукати більше архівних фактів і знімати нові блоки. Дякую кожному, хто є моїм тилом у цій нелегкій справі. Ваша гривня – це інвестиція в українське, власне кажучи, майбутнє. Нам намагалися стерти пам'ять, але ми виявилися занадто впертими. Кожне забуте слово, яке ви сьогодні повернули у свій лексикон, це ваш особистий постріл у ворожу пропаганду. Ми нація інженерів, мореплавців і воїнів. І наша мова – це інструмент переможців, а не жертв. Це мова сили, точності та майбутнього. Канал «Очима воїна» – це про право дивитися на світ без нав'язаних фільтрів, дивитися чесно, глибоко і з повним усвідомленням власної сили. Підписуйтесь, якщо ви тут вперше, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Попереду ще багато роботи, бо ми тільки почали повертати собі своє. Дякую за перегляд, бережіть себе, бережіть нашу мову і пам'ятайте, перемога починається з думки, а думка завжди починається зі слова. Бережіть себе і слава Україні!